Сьогодні День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Криваве протистояння 20 лютого 2014 року стало переламним моментом Революції Гідності. Тоді у центрі Києва на вулиці Інститутській силовики відкрили вогонь по людях, які виступили проти режиму Януковича. За офіційними даними, у період з 18 по 20 лютого загинули 106 людей. Їх назвали Небесною Сотнею. Понад 1000 учасників революції отримали поранення, сотні були заарештовані та зазнали тортур. У багатьох містах України та світу сьогодні відбуваються церемонії вшанування героїв. Акцію пам'яті і молебень на честь Героїв Небесної Сотні сьогодні проведуть у середмісті Києва. На вулиці Інститутській зараз перебуває наш кореспондент Даніїл Снісар. Даніїле, добрий день, вам слово. Олексію, вітаю. 4 роки тому у цей день тут, на вулиці Інститутській, у протистоянні з силовиками, своє життя віддали 53 учасники Революції Гідності. У ці хвилини у Михайлівському соборі триває молебень за загиблими героями. Туди прийшли родичі, а також близькі людей, які загинули на вулиці Інститутській під час подій у лютому 2014-го. Тоді храм став прихистком для активістів від переслідувань силовиків та тітушок. Також там було організовано польовий штаб, де надавали допомогу постраждалим на Майдані. Ті, хто сьогодні туди прийшов помолитися, кажуть, що на серці і досі тягар від того, що за 4 роки від подій у лютому 2014-го українські правоохоронці так і не спромоглися покарати винних та виконавців масових розстрілів на вулиці Інститутській. Всіх сьогодні одне про пам'яті Героїв Небесної Сотні. Внук рідний, котрий батьки. Воєнний льотчик батько загинув, мати померла, ми виходували. Ми прийшли якраз теж, що він Небесна Сотня, і щоб відспівувати, і все остальне. Так що він душою за Україну, за любов до України. Сьогодні родичі Героїв Небесної Сотні збираються зустрітися з генпрокурором Юрієм Луценком, аби поставити ті ж самі запитання, чому за 4 роки у розслідуванні по справі розстрілів немає жодного прогресу. А тут на алеї Героїв Небесної Сотні за годину має розпочатися акція «Небесні ангели» і молебень. Але люди сюди йдуть від самого ранку, аби запалити свічки пам'яті та покласти квіти. Олексію. Даніле, дякую. Нагадаю, на прямому зв'язку з алеєю пам'яті Небесної Сотні був наш кореспондент Даніїл Снісар.